А мої картини. Подобрати ці? Сьогодні наш гість художник Сергій Галай. Народився він і живе, і працює в Хусті. У Виноградові він перший виставляється з персональною виставкою. Як бачите, щедро привіз для нас свої роботи. Ми маємо таку ексклюзивну можливість бачити, можна казати, роботи, свіжі роботи з підспенсля, буквально, як кажуть, зовсім недавно. Щодо самих картин, то я вражений. Таких у нас ще не було, таких ярких, смілих. Реальне таке враження. Це дійсно такий постімпресіоністське, стиль більш експресивний. І тематика ваша, там лошаді, натурщиці, Дега, Делакруа, Лежера, цих французьких. У них теж була ціла серія у Дега. Натурщиці були і ці балеріни, Лежера і Делакруа, ціла серія. Це все, що у світі найкрасиве є. Красиві коні, котрі динамічні, жінки, котрі нас вдохновляють на мистецтво. А сам живопис є для того, щоб передати те, що може кожен не бачити. Розумієте? А тут художник побачив, він виконав те, що природа не все. Природа дає все на світі, але художник бачить щось у ній саме сокровенне. Дякую виступаючим особливо. Навіть сам собою горжуся, що я за себе сам так багато не знав. Відкривайтеся, бо вже голодні. В моєму житті живопис – це є віддушина, бо постійно в якихось нервах, напрузі, сіра буденність, а живопис – це є віддушина, де я можу бути самим собою. І це дуже рідко такі моменти бувають, і я дуже їх ціную, і тішуся тим, що я маю можливість малювати, реалізовувати себе. Мені не цікаво, скажімо, реалістично малювати, змальовувати те, що є. А пропускати через себе і малювати так, як я то бачу, через моє бачення. Я дуже добре.